ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело як треба. Ей же, о Ісусе, ей же, слава, за щасливу тую нішку, і що тобі спала. Лише на світі сталася новина, князна незмисійні породила сина. Ей же, о Ісусе, ей же, слава, за щасливу твою ніжку, і що тобі хвала. Маленький Ісус, де спить? Не дрімай, своїм рукам весь світ обіймай, і вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає. Слава ім'ю.